Вітаю в ефірі інформаційна служба новини «Вчасно». Сьогодні ми говоримо про таке. 100-метровий жовто-блакитний стяг до Дня Соборності України принесли у Журоці від площі Народної до пішохідного мосту. Військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади повертаються на Закарпаття. З початку року в області на кір захворіли більше 300 осіб, 90% – це діти. 4 випадки захворювання на СКА-101 на африканську чуму свиней виявили на Закарпатті з початку року. Ялинки на переробку ужгородцям пропонують залишати використані живі новорічні дерева біля смітників. 100-метровий жовто-блакитний прапор пронесли у Журоці від площі Народної до пішохідного мосту. Також в Закарпатті поклали квіти до пам'ятників Кобзарю та першому президенту Підкарпатської України Августину Волошину. Так відзначили 99-ту річницю Соборності України. 22 січня 1919 року проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. Тобто сьогодні такий день Соборності України, і хочу показати свою позицію, що треба це свято шанувати і гордитися ним. Цей день означає день злуки наших українських земель, єдину державу. Тримаючи цей прапор, я щиро вірю в те, що в Україні є майбутнє. І готовий йти на захист її, і як військовослужбовець, як громадянин. І тому що за цей прапор тримаються не тільки дорослі, ну і бачу, діточки стоять. Вони розуміють теж, що треба сила наше в'єднання. Військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади повертаються на Закарпаття. Вони проведуть півроку за місцем основної дислокації. Напередодні бійці інженерно-саперного батальйону приїхали до Виноградова. Згодом поблизу Ужгорода зустрічали військовослужбовців танкового батальйону та медроти. Ешелону ще не видно, а бійців уже чекають волонтери, які від початку російської агресії в Україні підтримували їх найбільш необхідними речами. Богдан побував на передовій кілька разів, допомагав встановлювати камери заднього виду на танки. Почувався себе в безпеці, бо знав, що якби поряд є друзі, і все буде добре. Ешелон під'їжджає. Спочатку видніється важка техніка і нарешті пасажирські вагони, стяги, сльози і радість. Велику бабочку. Повернення додому. Я 3 роки воюю. Ну я перший раз тут. Понимаете, мені вже аж легше трохи стало. Я чувствую землю, нормальну землю. Не ту, що не Донецьку, не Луганську. А отут я чувствую настоящу землю, на якій можна стояти і не бояться, що ти провалився туди, в шахту яку-небудь. Олександр каже, сьогодні в нього подвійне свято. 3 дні хлопець разом із побратимами добирався на Закарпаття і прибув сюди в день свого 24-річчя. Навіть Новий рік я зустрічав з 31-го на 1-го на ПХД, на кухні. На кухні з 31-го на 1-го, потім день народження у поїзді у мене. Емоції переповнюють. Всі раді повернутися додому. Ну, хто додому це, а хто раді повернутися на ППД, зустріти своїх близьких, знайомих. У цю пляшку шампанського боєць позивним «Фагот» перед від'їздом до зони АТО залишив волонтерам руху підтримки закарпатських військових. Він пройшов станицю Луганську, Дебальцево, Шахтубутівку та інші гарячі точки. Захисник нарешті повернувся додому. Ну, ми дуже раді, що повернулися на рідну землю, в рідні края, віддихати. І займатися далі бойовою підготовкою. І сподіваємося, що вже скоро, можливо, нам не прийдеться їхати ще раз на Донбас. Катерина півроку була на передовій, працювала кухарем. Звідти повернулася з новою подругою. Кошка моя. Як називається? Мурка. Мурка. Де її знайшли? Звідки вона до нас прибула на Закарпаття? З Донецької області. З Донецької області. Да. Чому вирішили забрати на Закарпаття? Ну, тому що вона зі мною жила, я к ній привикла і вирішила його забрати. Та крім знахідок, були і втрати. З початку бойових дій на сході України 128-ма окрема гірсько-піхотна бригада втратила понад 140 бійців.
Обійми та сльози радості. 15-й батальйон Закарпатського легіону приїхав у Ужгород. Сьогодні на території військової частини захисників зустрічали рідні, друзі та волонтери. Вояки з передової привезли і чотирилапих друзів, двох котів та собаку. Ну, в зоні АТО ми пробули 8 місяців. Як ви замітили, у всіх радісні, щасливі обличчя. По-перше, це зараз буде здача військового майна, зброї, боєприпасів. Після цього буде надана відпустка всім 100% терміном на 40-45 діб. На Закарпатті 90% хворих на кір – діти від 1 до 4 років. Про це сказала епідеміолог Вікторія Тимчик. З початку року в області захворіли більше 300 осіб. В Ужгородському районі – 100 осіб, в місті Ужгороді – 50. В Тячівському районі оголошено карантин. Навчання призупинено на 2 тижні. Це продовження канікулярного періоду. Рішення було прийнято органами місцевого самоврядування як відповідь на попередження поширення кору серед нещеплених осіб, так як реєструються випадки захворювання і групою ризику щодо поширення кору – це діти 1-4 роки і 5-9 років. Це дітки, які відвідують садочки, які відвідують школи, і більшість, як я вже казала, з них нещеплені. То з метою попередження поширення кору в організованих колективах було прийнято рішення про продовження канікулярного періоду до 5 лютого. Зараз на Закарпатті жодної дози препарату в державних медичних закладах немає. Ті вакцини, які були в області, вже використали, а інших поки не надійшло. Розподілу поки що Міністерство охорони здоров'я ніяк перерозподілу вакцин. А перерозподіл як треба зробити? Це в якоїсь області, де є більше вакцин, є якісь залишки, треба, можна їх перерозподілити на ті області, у яких залишків нема. Так, наприклад, як у Закарпатській області. Але на сьогодні перерозподіл ніякий не проведений. І коли поступить вакцина від Міністерства охорони здоров'я, ми не знаємо. 2825 осіб із симптомами гострих респіраторних інфекцій минулого тижня звернулися до закладів охорони здоров'я області. Показник захворюваності нижче визначеного епідпорогу на 38%, повідомила завідувач відділу епіднагляду Закарпатського амбулаторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик. Переважають серед хворих школярі та дорослі віком від 30 до 64 років. Майже вдвічі зросла кількість хворих у Перечинському, Мукачівському, Берегівському районах та в місті Мукачеві. Рівень госпіталізації становить 5%, найбільше дітей до 4 років. З початку сезону захворюваності вакциновано майже 2200 людей. 4 випадки захворювання на СКАС виявили на Закарпатті. З початку року перший зареєстрували 5 січня в селі Главки Мукачівського району. Там підстрелили хвору лисицю, другий – поблизу села Косино на Берегівщині. Минулого тижня Держпродспоживслужба зафіксувала ще 2 випадки сказу лисиць у селі Вовкове Ужгородського району. Лисиці, які відстрілюються під час полювання, від них відбирається головний мозок, який піддається дослідженню у нас в регіональній лабораторії. І ставиться, якщо відповідно є відповідні зміни у головному мозку, тоді ставиться діагноз на сказ. Чи вжиті якісь заходи у всіх цих трьох населених? У 2 перших випадках проведено засідання ДНПК і затверджені заходи, а по третьому, по цьому по Ужгородському, село Вовкове, на завтра на 10:01 назначено ДНПК, на якому буде затверджено відповідні заходи. Підтверджений іще один випадок захворювання на африканську чуму свиней. У листопаді минулого року в урочищі Рафаїново Берегівського району підстрелили дикого кабана. Біоматеріал тварини відправили на експертизу у Львівську державну лабораторію. Результату чекали майже 2 місяці. 18 січня діагноз підтвердили. І від 7 до 15 років позбавлення волі загрожує підозрюваному у вбивстві жінки з селища Дубове Тячівського району. Його затримала поліція. Нагадаю, загиблу знайшли тиждень тому на березі річки Тересва. Причиною смерті стало утоплення. Поліцейські встановили, що 21-річна жінка познайомилася через інтернет з 32-річним чоловіком із сусіднього села Калини. Увечері 14 січня вони зустрілися біля річки, там посварилися, і чоловік втопив жінку. Йому вже повідомили про підозру в умисному вбивстві. Питання про обрання міри запобіжного заходу вирішується.
Наркотики під виглядом парфумів намагалися передати ув'язненому в Ужгороді. Про це інформує відділ комунікації Головного управління Нацполіції в області. Поліцейських викликав охоронець установи виконання покарань. Він виявив у кімнаті прийому передач пакет із речовиною, схожою на наркотичну. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що речі передали 26-річному чоловікові, ув'язненому за шахрайство. Речовину поліція вилучила та направила на експертизу. Шестеро осіб постраждали у ДТП на Тячівщині. Один пасажир помер дорогою до лікарні. На автодорозі Мукачево-Рогатини-Львів при виїзді з Тячева зіткнулися автомобілі Volkswagen Passat та Kia. Внаслідок ДТП постраждали мешканці села Бедивля та села Верхнє Водяне. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Слідство у справі триває, повідомили у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Два автомобілі на трасі Київ-Чоп з'їхали в кювет. Про це інформує управління патрульної поліції Закарпатської області. Перший випадок стався з вантажним Рено. Його водій не вибрав безпечної швидкості та не впорався з керуванням. Автомобіль пошкодив відбійник. Патрульні повідомили про це службі автомобільних доріг. Схожий випадок трапився з водієм Mitsubishi Pajero, який також з'їхав у кювет та перевернувся. В обох ДТП ніхто не постраждав. Двоє братів з Іршацького району викрали три автомобілі. Їх затримала поліція. Мешканці села Сільце віком 26 і 30 років незаконно заволоділи трьома машинами у червні минулого року. Відтоді вони переховувалися від правосуддя. Зараз чоловіки перебувають під слідством. Районний суд обрав їм міру запобіжного заходу – 60 діб тримання під вартою з можливістю внести заставу – 35 тисяч гривень для кожного. Міжнародний пункт пропуску «Дзвінкове Лонья» на кордоні з Угорщиною змінює режим роботи. З 1 лютого 2018 року пропуск осіб та транспортних засобів через кордон здійснюватиметься з 8 до 19.00. Громадян просять врахувати цю інформацію під час планування закордонних поїздок, повідомили при службі Мукачівського прикордонного загону. 218 мільйонів гривень на ремонт і утримання місцевих автодоріг отримує Закарпаття із дорожнього фонду у 2018 році. Гроші підуть на будівництво, реконструкцію, ремонт і утримання доріг місцевого значення. Загалом у 2018-2019 роках в краї почнуть ремонтувати 46 автодоріг обласного значення. Нагадаємо, починаючи з цього року, Служба автомобільних доріг України фінансуватиме утримання автомобільних доріг державного значення, які включають міжнародні, національні і територіальні автомобільні дороги. Натомість обласні та районні автодороги фінансуватиме місцева влада. Дороги в межах об'єднаних територіальних громад мають бути прийняті на баланс ОТГ і ними ж фінансуватися. Підготовка вчителів перших класів для роботи в умовах нової української школи розпочнеться у лютому. Відповідний наказ підписала міністр освіти Лілія Гриневич. Місцеві органи управління освітою та заклади післядипломної освіти мають забезпечити обов'язкове підвищення кваліфікації вчителів, які навчатимуть учнів перших класів у 2018-2019 та 2019-2020 навчальних роках. Вчителі іноземних мов підвищуватимуть кваліфікацію за окремим графіком та програмами Британської ради в Україні, Гьоте-інституту та посольства Франції в Україні. З 15 лютого до 6 березня має відбутись перша настановча очна сесія. Проведення другої очної сесії заплановане на березень-квітень, а у травні-червні має відбутися підсумкова сесія. Ялинки на переробку ужгородцям пропонують залишати використані живі ялинки біля смітників. Звідти їх забиратимуть працівники підприємства з вивозу та переробки побутових відходів. Ці дерева подрібнять та використають як добрива. На переробку піде і головна ялинка Ужгорода. Сьогодні її демонтували із площі Театральної. До департаменту міського господарства щодня звертаються багато малозабезпечених мешканців і в порядку черговості стовбур буде використаний для в якості дров для малозабезпечених. Що стосується гілок, то вони будуть подрібнені гілки, і воно буде використано потім в подальшому як добриво, буде перемішання із відповідною з глиною, з піском, і комунальне підприємство буде використовувати як добриво для утримання парків, газонів і так далі.
Гра на льоду. У неділю 21 січня в Ужгороді пройшов заключний чемпіонат області з хокею. Ужгородські вовки зустрілися з командою «Синевир». Шахтарські барси змагалися з «Спартаком». 3-4 лютого буде міжнародний турнір, на який приїдуть іноземні команди, також приїдуть команди з інших областей України. І традиційно, як ми це вже робимо декілька років поспіль, ми плануємо провести і в цьому році, можливо, більш масштабний. Я сподіваюся, що погода нам цьому буде сприяти, тому що багато команд відмовляють з нерозуміння того, що не зрозуміло, яка буде в даний день, в конкретні години погода, тому що якщо це є дощ, то відповідно турнір може і не відбутися, а це бюджетні затрати і потрібно здалеку їхати. Тому це основна якби перепона. У першому поєдинку перемогу з результатом 3-2 вибороли ужгородські вовки. У другому переможцями стали шахтарські барси з мінімальним відривом 4-3. Грація та блиск. В Ужгороді провели чемпіонат області з художньої гімнастики. Учасниці в індивідуальних виступах показали майстерність із 4 предметами – обручем, стрічкою, м'ячем та булавами. Гімнастки виступали за програмами майстрів спорту та кандидатів майстри спорту. Переможці поїдуть виборювати Кубок України. Каріна – найстарша учасниця цього чемпіонату. Їй 16 років, з яких 11 займається гімнастикою. Каже, подібні змагання вже звичні, адже їх проводять кілька разів у році. Весь вільний від навчання час дівчина віддає тренуванням. Конкуренти теж сильні. Більшість конкурентів – це мої подруги. Кожен день у нас тренування по 4-5 годин. Займаюся, не знаю, мені це дуже сподобається, дуже красивий вид спорту. 14-річна Вікторія гімнастикою займається 3 роки. За цей час встигла взяти участь у низці змагань. Ці 3 роки я досить багато їздила по Україні. Одним з найбільших змагань це були ФСТ у Києві. І недавно ми повернулися з Будапешта. Була одна область – Мукачево, Перечин, Ужгород. На чемпіонат України ще не попадала, надіюсь, може. Головний суддя каже, на цьому чемпіонаті гімнастки показали себе достойно. Претенденток на участь у наступному етапі змагань достатньо. Це відбір для Кубку України. Тобто 6 гімнасток ліпших, які сьогодні попадуть в цю шестірку, автоматично попадають на Кубок України. Це офіційні, самі великі, напевно, змагання у нас на Україні, самі відповідальні. Ці діти будуть представляти нашу область. Боротися за Кубок України з художньої гімнастики юні краянки поїдуть наступного місяця. Змагання відбудуться 2-4 лютого в місті Рівне. На цьому все. З побажанням гарного вечора. Прощаюся з вами. Зустрінемося.